Прокурори Івано-Франківської обласної прокуратури передали до суду 4 осіб, які тероризували мешканців західних регіонів. Обвинувачувані з 2019 року вимагали кошти у мешканців Прикарпаття та Волині, повідомляється на сайті Івано-Франківської прокуратури. Двоє з них були кримінальними авторитетами, інші займались вимаганням неіснуючих боргів у підприємців та погрожували їм фізичною розправою. З початком воєнного стану окремі з них, використовуючи підроблені військові посвідчення, вимагали у жительки Волині 15 тисяч доларів США, які нібито заборгував її чоловік. При цьому вони погрожували, що відправлять її сина в зону бойових дій. Також авторитети, погрожуючи насильством, вибили у іншого чоловіка 150 тисяч гривень. Трьом спільникам обрано запобіжний захід тримання під вартою. Четвертому, який звернувся за їх допомогою, – домашній арешт. Також накладено арешт на їх майно вартістю понад 1,6 мільйона гривень.